самого початку засідання між депутатами виникли непорозуміння. Не обійшлось без жвавої дискусії. Зокрема, зачепили питання закладів освіти та охорони здоров'я. У порядку денному пише погодження передачі амбулаторії загальної практики сімейної медицини в комунальну власність Берегівського району, Берегівської об'єднаної територіальної громади Берегівського району Закарпатського. Тобто берегівське майно населених пунктів ми передаємо в Берегівську ОТГ, а то, що Виноградівська районна рада передала у Виноградівську ОТГ, ми зараз будемо відміняти. Добре, це хорошо. І тепер депутати, які тут присутні, і в цій частині залу, і тут, в більшості це люди, які проживають в Виноградівському районі, цікаво просто, як будуть дивитися в очі своїм виборцям, які будуть голосувати зараз, скасувати це рішення, бо тут усі вони дивляться вам очі, тут усі. І ви, в тому числі, Михайло Петрович, зараз будете Карло голосувати Карлович, за це рішення. Зайдемо питання, будемо обговорювати. Засідання Берегівської районної ради вже вкотре проводиться з порушенням законів про місцеве самоврядування та про доступ до публічної інформації, зазначив Віталій Любка. Зараз депутати проголосували за включення в порядок денний рішень і будуть приймати по них рішень, не маючи навіть на руках самих проєктів. Вони також відсутні і на сайті Берегівської районної ради, але голова районної ради вважає, що це все правильно, що можна так діяти. Зі слів депутата, незрозуміло, чому майно Виноградівської ОТГ хочуть передати на баланс Берегівської районної ради. Також є незрозуміла позиція депутатів Берегівської районної ради від Виноградівщини, які фактично сьогодні відміняють рішення Виноградівської районної ради, яким було передано майновий комплекс і майно Виноградівської ОТГ і закріплено за ними. Фактично сьогодні голосами депутатів з Виноградівщини це майно хочуть відібрати від Виноградівської ОТГ і передати Берегівській районній раді, але, я ж кажу, всі ці рішення приймаються з порушенням регламенту, закону про доступ до публічної інформації та про місцеве самоврядування. Також під час засідання депутати обрали заступника голови Берегівської районної ради. Ним став екс-голова Виноградівської РДА Михайло Кочеш.